На пленарному засіданні 10-ї сесії обласної ради зареєструвалось 44 депутати із 64-х. Розглядали одне питання про відкрите звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Сполучених Штатів Америки, учасників Організації Північно-Атлантичного договору, керівництва країн Європи, до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій щодо впровадження зони А2, АД над територією України. Ваші аргументи про те, що нинішня відмова від впровадження А2 АД пов'язана з тим, що НАТО намагається уникнути ядерної війни, не є переконливими, оскільки Російська Федерація вже її розпочала. Історичні уроки важкі, і їх необхідно враховувати. Дослухайтесь до свого народу. Опитування Reuters Ipsos довело, що обурення з приводу вторгнення Росії в Україну зростає. Більше 74% американців, включаючи переважну більшість республіканців і демократів, заявили, що Сполучені Штати Америки та їх союзники з Організації Північно-Атлантичного договору мають запровадити в Україні зону, заборонену для польотів. Рішення про впровадження над Україною зони А2АД зможе врятувати тисячі людських життів. Переконливо просимо вас підтримати нашу країну у боротьбі з російським окупантом за право мирно жити у світовій цивілізованій спільноті. За 44 звернення підтримуємо.